П'ятеро людей постраждало через вибух на цукровому заводі в селищі Грибінки на Київщині. Двоє потерпілих у тяжкому стані, їх з опіками ніг доправили до столичної лікарні. Ще трьох шпиталізували до медзакладу у Білій Церкві. Той завод побудували ще у 19 сторіччі. Він, направду, пережив вже кілька реконструкцій. Але що спричинило вибух, каже Олена Гущик, дотепер невідомо. Невістка. Тобто находити не може, я так розумію. Зінаїда Іванівна розповідає про невістку, лікарню, де вона зараз, вибух і численні опіки ніг, до яких він призвів. Вчора до неї дзвонила, то вона геть не могла балакати. Каже, мама, така боль, я не можу балакати. А сьогодні вже говорила, то антибіотики колячу, не чула боль. Бо кричала бідна. Родичка пані Зінаїди, одна з п'яти постраждалих, нині чи не в найважчому стані. Двоє її колег від госпіталізації, каже дружина одного, відмовилася. Йому сказали, або вдома можна лікуватися під наглядом сімейного лікаря, або там. Ну, він рішив вдома. Ну, звичайно, опіки, да, перев'язки усю набрала. Ще двоє працівників із тяжкими опіками ніг і частково спини у столичній лікарні. З пацієнтом Андрієм ми зв'язуємось телефоном. Це тільки що робили перев'язку, мені обезболюючи вкололи, тому це просто нормальне стояння. Варіло мені ноги хорошо. Що трапилося напередодні? Паровий вибух на заводі в Грибінках. Це приватний цукровий комбінат, збудований ще в 19 столітті. Працює по сезонах, зазвичай з вересня по грудень після збору врожаю. І саме напередодні, зі слів потерпілих, виробництво цукру запускали. Як з ладу вийшов один з котлів. Там, коротше, якась чи труба лопнула, чи що то таке, і пішла гаряча вода, кип'яток. То він, в нього і куртка, все було мокре, а під ногами, то, в общем, прийшлося по кип'ятку тому пробігти. Це випарнева установка, там в перших корпусах температура повинна бути около 110 градусів. Коментувати прорив на заводі відмовляються. Це приватна територія, я нікого сюди не пишу. А не можна? Можна якийсь коментар просто? Не можна, ні. Без коментарів. У поліції причини аварії встановлюють і вже відкрили кримінальне провадження. Або це якісь дії працівників привели до цієї аварії, або це є порушення з боку посадових осіб, які не дотрималися охорони праці і з результатом чого були травмовані саме працівники. Якби ми з августа їздили, настраювали, все перевіряли. І все було в нормі, да? Я ж програміст, ми все перевірили, все управлялось. Это участок, который, на котором произошла авария, это не наша ответственность, поэтому я не могу судить, что там произошло и как. Треба заниматься обрубанием, заводом. Нині життю жодному з п'яти працівників, які попеклися укропом, певнять медики, нічого не загрожує. Втім, попереду довге і болюче лікування. Добре, але дитина плаче, дівчинка вчора ввечері не могла її вколотити спати. Я скучила за мамою і все. Олена Гущик, Владислав Журенко, Костянтин Слюсар, Єлизавета Борисенко, Спецкор, 2+2.